Продовжуємо цикл матеріалів про Гуцульський фестиваль. Ще одну конкурсну локацію, яка діяла у Коломиї, розташували у студентському сквері. Тут за гран-прі змагалися аматори музичного жанру. Центр міста перетворився на справжню гуцульську забаву. Зі стени у студентському сквері лунали запальні мотиви. Тут за гран-прі змагалися учасники музично-інструментального жанру. Це одна з найчисельніших локацій, бо своє мистецтво показували і колективи, і окремі солісти-виконавці з 9 регіонів, каже голова журі Михайло Тимофіїв, який одразу визначив для себе фаворитів. Є дуже-дуже гарні колективи, дуже самобутні, бо важливо нам автентичний фольклор розкрити всі його красі. То звичайно, що так, як це робить Верховинський район і взагалі Гуцули, то це вони поза конкуренцією, бо створюють дуже цікаву таку, знаєте, я б сказав, проблему. Вчені, оркестранти, які це вже не фольклор, а фольклоризм так званий, вторинна переробка фольклору. Але вони теж майстерно грають. От як їх оцінюють, ми вже подумаємо. Але всі стараються, всі дуже гарно підготувалися. У складі журі тут працювало 5 фахівців. Михайло Тимофіїв з Коломиї, заступник директора музичної школи з Надвірної, соліст скрипаль державного оркестру, представники Рахівського та Верховинського будинків культури. Глядацькі симпатії одразу завоював Дмитро Мазуряк з Іспасу Вижницького району. 19-річний юнак навчається в Києві у університеті Драгоманова. Зараз на канікулах, тому була нагода взяти участь у фестивалі. Хлопець володіє чи не всіма гуцульськими інструментами. Я легше сказати, на яких я не знаю, не граю. Я не граю поки що на скрипці, а решта більшості всіх гуцульських я вже граю. Дивуються, що такий малий, бо переважно це вже старші люди таким займаються, вже там чоловіки, яким по 30-40 років не грають. А тут... Гран-прі у музичному жанрі завоював Народний аматорський оркестр народних інструментів Будинку культури «Замагори» Верховинського району керівник Іван Мартищук, а солісти-інструменталісти – перше місце Юрій та Фійчук з Верхнього Ясенова Верховинського району. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. У рамках гуцульського фестивалю працювала локація і у мистецькому центрі «Світовид». Тут гран-прі виборювали аматори у жанрі кіно, фото, мистецтво. Конкурсна локація у «Світовиді» зустрічала аматорів, котрі все своє життя працюють з фотооб'єктивом та відеокамерою. Це майстри, котрі вміють бачити те, що звичайній людині не завжди до снаги. Емоції, які отримують від своєї праці, допомагають їм жити і творити. Ось Іван Васильович з Верховинщини. Йому далеко за 80, але чоловік дотепер ходить Карпатами з відеокамерою та шукає свого особливого кадру. На цей фестиваль я представляю своє самодіяльне кіно, кіностудії «Полонина», села Яблуниця, Верховинський район, на Івано-Франківщині. Я у дитинстві мріяв, живу у прекрасних горах, у Карпатах. І мене кортіло красу цього краю передати трошечки у цивілізований світ, так будемо казати. Директор Вижницької районної дирекції кіновідеомережі, голова клубу творчої інтелігенції Вижниччини, головний редактор журналу та член Національної спілки журналістів Віктор Максимчук очолював журі. Каже, гуцульський фестиваль об'єднує родини з усіх регіонів нашого краю.
У мене є клуб, член клубу творчої інтелігенції Вижниччина Василь Петрович Ватрищук, який каже, єдину клюмбу, тобто в один живий організм. Так ми називаємо свій клуб творчої інтелігенції. Сьогодні ця клюмба появилася тут на Тернах Коломиї. У жанрі фотомистецтво взяли участь 6 осіб, кіноаматорів теж було 6, але фільмів значно більше, бо кожен з учасників представив по кілька робіт. Основна тематика – культура, побут, промисел і загалом життя Гуцульського краю. В огляді у номінації фото дипломом гран-прі за чудові роботи нагороджений Роман Голодан з Надвірна. Перше місце – Валентин Гончарюк, Кутила. Друге місце – Василь Мануляк, Верховина. І третє місце – Олена Маршалка, Кутила. Це іменно фото. З кіно у нас було 6 учасників, із них ми дійшли разом комісійно, дійшли висновку, значить, дипломом гран-прі за чудовий фільм «Та ніхто не знає, з ким доля з'єднає» Володимир Петлюк, Надвірна. Перше місце у нас Василь Нагірний, Коломия, за фільми «Слобода», фільми «Великих ключів» і фільми «Марківка». Друге місце – Микола Сушинський, Вижниця, за 2 фільми «Моя червона Вижниця» і творчість співачки Ольги Драняк. І третє місце – Косів Юрій Магдич, за 2 фільми «Колодій» і «Кафедра мистецтв». Роман Голодан – член журі, а ще учасник фестивалю, який виборов гран-прі. Нагороду вважає заслуженою. Як пишуть про нього у надвірнянській пресі, Роман – фотомитець за станом душі та покликанням, адже вважає, що мистецтво, в тому числі фотомистецтво, вічне у всіх його іпостасях. А митець, передусім, має бути щирий у відтворенні навколишньої дійсності та перед глядачем. Я надзвичайно вражений фестивалем, надзвичайно вражений фотомитцями, які приймали сьогодні участь, бо, власне, спрацювала справедливість. Власне, вся пішла тема про Гуцулю, пішла все необхідне по жанру і по всьому. І дуже радий, що сьогодні таке товариство гарне відбулося. Не вперше бере участь у фестивалях і фотомайстер Василь Мануляк, кореспондент Верховинських вістей. Перемогу він не здобув, але за своє друге місце теж дякує. Мені це приємно, і будучи на Рахівщині, і на Путильщині, оцінювали серйозно журі. І сьогодні дійсно нашу оцінку фотомитці знайшли на Коломийщині, тому що свято неординарне, свято таке, що дійсно можна визначити, хто дійсно чимось володіє. Я нічого не кажу, тому що я до цієї події, що набагато на багатьох фестивалях був, яка багато був лауреатом, нині отримав друге місце лауреата фестивалю. Я щиро дякую. Галина Досин, Андрій Гарашчук. Події НТК.